Запоріжжя під вогнем противника. Росіяни гатять з важкої артилерії. Тільки за минулу добу майже 80 ударів. Прильоти зафіксували у 20 населених пунктах. Пошкоджено житловий будинок та автівку. Гуляйполе – одне з прифронтових міст регіону. Артилерійська канонада лунає там щодня. Через обстріли колись затишне містечко поступово перетворюється на суцільні руїни. Та навіть зараз там мешкає близько 2000 людей. Як виживають і чому відмовляються виїжджати? Відповіді у репортажі Сергія Вендіна. Біль, що душить зсередини, підступає до горла, коли потрапляєш до будь-якого міста чи села у прифронтовій зоні. Гуляйполе російські загарбники прозвали «злим містом», бо отримали тут потужний опір. За це мстяться місцевим, як дикуни. По місту щодня гатять з артилерії, кидають авіабомби. Та у пошкоджених та напівзруйнованих будинках досі є життя. У будинку Олександра гуляє вітер. Через ворожі обстріли вибуло шибки та двері. Щось вдалося підлатати. Та зимувати чоловік перебрався до літньої кухні. Кімнату швидше можна прогріти. Тут довше тримається тепло. Ну, раніше газ у нас був. Газ, бачите ж, все вийшло. Надіжда тільки на весну. Майже 2 роки Олександр не бачив дітей та онуків. Вони евакуювалися. 9 місяців тому померла дружина, яка не хотіла кидати чоловіка в небезпеці. Після одного з обстрілів він і сам здивувався, що залишився живий. Страшний день був, як ракета влетіла, і перед вікном, а я сидів на тому. Держав у руках репродуктор той. І вона як ужарила, мене швигнуло. Ото був день. Думаю, ну все. Друга ногами живий. Пронесло, а побило здорово. На зиму чоловік запасся картоплею з власного городу, консервами та крупами з гуманітарних наборів. У Гуляйполі в кожного такий продуктовий кошик та безліч історій про подих смерті у спину. Раїса облаштувала на зиму останню вцілілу кімнату у зруйнованому будинку. Ворожий снаряд разом з будівлею забрав життя її чоловіка. Другий зрив страшенний. Я аж огонь залетів, вирвав у мене вікна, пішла в двір, боже, кухні немає. Кохочка, коха, де ти? Котичок, де ти? Я думала, може він у погрібі, а може він другий раз у кухню сюди ходив ховатися. Я глянула, погріб розвалений, думаю, тими кусками бетону засипав. Присвітила, заглянула, немає там кохочка, де ти? Як откинув одіяло, півголови одрубало, руку одрубало. Чоловіка так і поховали у ковдрі, якою він тоді накрився. Таке пушисте, його прямо загорнули в те одіяло і так у труну і положили. Бо дуже страшно було його браті. Ну як, ужас один. Жінка не розуміє, чим українці завинили росіянам, що ті прийшли з війною. Попри біль, сльози, скруту, Раїса знаходить сили та можливість допомагати нашим захисникам. По національності чоловіки, а ми росіяни. Ну, ми душею українці. Я вояка марила їсти, уїжджали на Бахмут танкісти. Я, ну, якраз пішла до них, понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли. А ну, кожен день гаряче їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять. Каже, Петру, ну, ми здесь не забуваємо. Все ждемо, що вона от приїде велосипедом з каструлями. Ну, вона так далеко. Навесні Раїса збирається ремонтувати будинок. Я все можу робити. Я не здаюся, яка жінка сильна. Ну, буває таке, знаєте. Бувають минути, що ти безпорадний. Нині у Гуляйполі залишається близько 2000 людей. Незламних людей, які не втрачають віру у нашу перемогу. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.